Перша перемога в новому році. Мова про матч баскетбольних команд «Рівне» та «Політехніка Галичина». Проходив він у рамках львівського баблу Суперліги. В перших двох чвертях гра була рівною. Та в третьому періоді рівняни змогли наростити перевагу. В третій чверті, четвертій ми, в принципі, в більшості відіграли те, що як ми планували. І це принесло нам результат. Ми дуже готувалися до цієї гри. Це перша гра нового року. І нам дуже хотілося взяти реванш за програш в Рівному команді Львова. Рівнянам вдалося перемогти суперників з рахунком 86-56. Гравці БК Галичина кажуть, у третій чверті не щастило, не могли довго заробити очки. Ми десь хвилин 5 нічого не могли забити, там десь 4-6 очок хіба могли реалізувати. А команда Рівне отримала певну впевненість, знайшла свій ритм, темп, захист і в нападі і додавила, в принципі, до фінального свистка. На наступний день суперниками рівнян була команда «Біпа» з Одеси. Вже за перші два періоди гравці з Рівного зуміли набрати 42 очки проти 13. Сьогодні була хороша гра, ми зібралися, добре готувалися до цієї гри. Основна п'ятірка зробила хороший гандикап з першої половини і дала змогу пограти молодим гравцям. Одеситам не вдалося перемогти в жодній чверті. Рахунок матчу 83-41. Баскетболісти «Біпи» кажуть, на майданчику не вистачало лідерів їхньої команди, зокрема капітана. Він завжди добре грає у захисті, бореться, і це мене якось заводить. І коли його не було, ще Євгеній Ткаченко захворів. Це все сприяло такій грі. У нас не хочеться нікого ображати, але там півкоманди якісь як мямлі. 11 січня БК «Рівне» зіграло останню гру у рамках львівського бабла. Суперник – Прикарпаття «Говерла». Першу половину матчу рівняни програвали з різницею у 16 очок. Перший, чвертій, поки що нам зрозуміло взагалі, чи налаштувалися хлопці так, що просто не могли забити свої кітки відкриті, і м'яч вилітав з кошика. І поки що я не знаю, як це можна об'яснити. У заключній частині рівняни почали відігруватися. За 30 секунд до завершення гри різниця між командами становила одне очко. Та фінальним китком з-під кільця Степан Лесик приніс команді з Франківська перемогу. 68-65 на табло. Дуже важка гра для нас була, ми до неї готувалися, розбирали слабкі, сильні сторони суперника, знали, до чого ми готуємося. Рівне – це хороша команда. Так. В принципі, план на ігру виконали, завдання виконали, з цього баблу 3-0. Після цієї гри рівняни опустилися на четверту сходинку турнірної таблиці. Вони мають таку ж статистику, як і «Говерла», та через те, що двічі програли їм у цьому сезоні, йдуть нижче за франківчан. Владислав Стецюк, новини Рівного.